З усіх топ політиків, з ким мені доводилося спілкуватися, ця риса була лише у нього. Самоіронія. Під час інтерв'ю ми говорили про міфи. Про те, що люди вірять у те, що хочуть або готові повірити. Про те, що правда буває простішою або складнішою, аніж здається. Я пам'ятаю, ви вийшли з автомобіля, дощ такий і так далі. Мені хорона там, з людьми йду. Лід Макарович, парасольку, то я кажу, ми з крапельками прийду. Я не мав нічого на увазі, я дійсно пожартував. Це перевели в політичну формулу. Почали говорити, вже приписали, що він такий маневрує так, що може між крапельками пройти. Таке було. По природі своїй я не така пряма людина, я хитра людина. Це об'єктивно, я ж про себе можу казати правду. Тим більше, що я в народні депутати вже не йду, і в президенти також. Я маю повну незалежність від всього. Комуністичній партії Леонід Кравчук іде по ідеологічній лінії. Спочатку за відділом агітації і пропаганди, згодом ідеології. Всі виступи на сесії попередньо контролювалися. Тобто ми в ЦК, от я як завідуючий відділом ідеологічним був тоді, був завідуючий організаційним відділом, Крючков Георгій, попередньо текст виступів дивилися, щоб не було сказано щось проти лінії, або не зовсім чітко визначили лінію при промові, яка може бути критика. І кого можна критикувати, а кого не бажано. Скажімо, виходить перший секретар Одеського обкому партії, був такий козир, і звертаючись до Щербицького, голосно каже: «Володимиру Васильовичу, я повинен вас покритикувати». Всі зразу «Що ж це буде?» І він каже: «Ви дуже багато працюєте». Ось яка критика, розумієте? Це зараз можна з цього, скажімо, іронізувати. Є підстави. Безпосередній керівник Кравчука, перший секретар ЦК КПУ Володимир Щербицький, незмінно керує радянською Україною 17 років. Принципово російськомовний, ідейний комуніст, відданий Москві. Щоб така мудра людина, як Кравчук, побудувала кар'єру в такій специфічній країні, як Радянська Україна, в республіці, в СРСР, він мусив бути до певної міри пристосуванцем. Він мусив відповідати певним канонам, певним канонам поведінки, канонам ідеологічним, бути в певних рамках, тобто бути частиною системи. Але та швидкість, легкість, якою він потім того позбувся, максимально можливо для такої, він займав серйозну посаду ідеологічного в цій системі, в якій він виживав і будував кар'єру в радянській системі комуністичній, показує, що в ньому всередині було ще щось інше. Якби, можливо, система була вільною раніше, він би був, можливо, абсолютно іншим. Бо вже тоді він був точно західняк, як тоді говорили, знаєте. Тобто він був людиною, котра знала мову українську, говорила вільно українською мовою, віддавала перевагу взагалі-то українській мові, українській культурі. І це було порівняно з багатьма навіть революціонерами. Були перші дні арешту. У 89-му за інакодумство вже не засилають у табори, але рани свіжі. Майбутній лідер Народного руху В'ячеслав Чорновіл
після серії відсидок і переслідувань повернувся в Україну якихось 4 роки тому. Саме на Кравчука покладено завдання завадити проведенню установчих зборів Народного руху за перебудову. Кравчук був найрозумніший серед вищого. Так, я як тих інших, я Щербицького близько не знав, як і секретарів. Кравчука я знав ще від тих перших дискусій, які ми вели, бо я був голова комітету по проведенню першого установчого з'їзду Народного руху України і спілкувався з ним. Я ж ходив до Кравчука домовлятися про приміщення, яке нам Щербицький не давав. І завдяки Кравчуку, Кравчук тоді так дуже обережно, бо він не мав абсолютної влади, але він переконував, бо я йому казав, що ну що, не хочете, щоб ми провели з'їзд тут, в Україні? Ну що, ми виїдемо, звичайно, меншим складом, але ми виїдемо до Литви. Те, що їм виділили для з'їзду приміщення палацу КПІ, рухівці сприймають як особисту перемогу. Ані вдячності, ані симпатії до Кравчука. Тим більше на їхній з'їзд він приходить за дорученням ЦК контролювати. Чорновіл помічає Кравчука у холі і сміливо підходить. Я В'ячеслав Чорновіл, виконавчий секретар Української інститутки. Перший. Ви вже почув про ваші думки про мене і мої, мабуть, ви чули. Я більше про Щербицького. Але і про мене. Якщо народ ще в своїй більшості не готовий для сприймання ваших ідей, я зараз не кажу про достовірність чи недостовірність ідей, не готовий сприймати ще частина народу, чи більшість, чи менше, то ваші дії і тоді стають екстремістськими, тому що вони не сприймають. Екстремізм – це не ідеї, а дії, форма діяльності. А ви сказали про ідеї. Значить, ви нас критикуєте за екстремістські ідеї. Наші ідеї не екстремістські. Хтось із натовпу жартома декомунізує Кравчука. Чіпляє на лацкан піджака український прапорець. Сніжовий прапор, який ми приколили в палаці КПІ, був для нього таким викликом, але він його не зняв. Разом з піджаком? Він зняв разом з піджачком просто, а залишив при собі і потім казав, в мене так, ти не залишився. Радянський Союз хитається. Вибори 1990-го перші умовно вільні. Із Москви спускають директиву ЦК Компартії напряму у виборчий процес не втручатися. Альтернативних кандидатів допустити. Так обирають останнє 12-те скликання Верховної Ради УРСР. І коли депутатами стали на Заході, особливо колишні в'язні, Чорновіл, там Лук'яненко, багато інших таких, то це був вже шок. Як це так? Прямо з в'язниці і з таборів у депутати? Люди не могли навіть уявити собі, що це можливо. Комуністи ставилися з терпінням до тих народних депутатів, які прийшли вже від демократичних сил, так сказати. Тому, а ці прийшли з ненавистю. І у них були підстави. Ви ж розумієте, ні за що просидіть у в'язниці, ні за що валять дрова на Соловках, колоди, і голод, і муки, і що тільки не могли. Вони ж не могли толерантно, ніжно ставитись до комуністів. Комуняками їх називали. Ті райони, та частина Полісся, Рівненщини, де він народився і жив. Я пригадую, коли він колись навіть сказав, що буквально на початках сказав, що я народився на непідрадянській частині Рівненщини. І в нас голодомору не було, хоч у нас земля абсолютно ніяка. Це тоді, коли він дискутував з комуністами вже і таке інше. Через те, мені видається, що в нього було це, але воно лежало на такому рівні підсвідомості. Але свій партквиток Леонід Кравчук складе лише під час путчу у Москві. Так стверджує він сам. І вже за кілька днів позачергова сесія Верховної Ради УРСР
під його головуванням проголосує за незалежність. Акт проголошення незалежності. Я хочу, щоб ви знали, самостійність сприймалась як незалежність, а як право приймати самому рішення, не погоджуючи, бути господарем в рамках прийняття рішення. Для червоних директорів важливо було не їздити в Москву за згодою і возити туди київські торти. Для секретаря ЦК або голови уряду важливо було, що він має, буде мати право приймати рішення в себе без погодження з держпланом СРСР. Але уявіть собі, що Україна стане незалежною, аби це міг уявити Шелест або Щербицький, або хтось інший, вони б ще раз вмерли. Коли 24 серпня 91 року проголосили незалежність, я вийшов з залу засідань, з ложі преси, звичайно, щоб бігти передавати повідомлення про голосування в українському парламенті, і побачив, як Станіслав Горенко, перший секретар Компартії України, підходить до голови КГБ Української РСР генерала Галушка, майбутнього керівника Федеральної служби безпеки Російської Федерації. І я дивлюся, от я бачу, це двоє людей, які для мене є уособленням того, що у нас ніколи не має бути незалежності. І що вони говорять один одному? Вітають. Нарешті ми вільні, говорить Галушко Горенко, і вони обнімаються. Невдовзі голова тепер не КДБ, а СБУ Галушко завітає до робочого кабінету Кравчука із валізою. У ній компромат. Зокрема, й на тих, хто прийшов у політику вже під синьо-жовтими прапорами. Ну, я, здається, публічно, а може й говорив, а може і не пам'ятаю, але я вам скажу. Він приходить до мене з валізу і каже мені, ось у мене є, точно сказати, особисті справи на окремих депутатів, які були агентами КГБ. Вони зараз в залі. Я не знаю, каже, що мені робити з цими документами. Я їх залишу вам. Я сів, взяв голову в руки і подумав, я візьму ці документи без будь-якого подання. Він їх залишив. По-перше, де я їх взяв? Мені передав керівник Служби безпеки. Друге, що я маю робити з цими документами? Я ж знаю цих людей, я їх і зараз прізвище пам'ятаю, але я їх ніколи не говорив. І вам не скажу. Я тоді подумав і скажу, Михайло, говорю, забирайте їх до себе. Я їх не бачив. Де вони ділися, ці документи? Я так думаю, що вони виявилися в Москві. У грудні 91-го Кравчук відносно легко виграє президентські вибори у Чорновола. У цій складній багатоходовій партії він обіграв усіх, включно із собою. Після виборів починає пошуки політичної сили, з якою міг би будувати Україну. Кравчук приходить до Чорновола і пропонує йому сформувати уряд. Це був березень 92-го року. Одразу після виборів? Да, ну, через два місяці. І це був для руху реальний шанс взяти частину влади в країні в свої руки? Та не частину, а всю владу. Ну, тому що це була єдина тоді організована політична сила з 1,5 мільйонним членством в кожному адміністративно-територіальному поділі.
в усіх областях, включно з Донецькою і з Криму. Хочу нагадати, що на той момент в Україні була заборонена комуністична партія, і інших якихось конкурентних політичних партій просто не існувало. І цей шанс, якби його ним скористалися, він міг би дати зовсім інший результат для України. Чорновіл відмовив, не роздумуючи. Тепер в них буде нагода поговорити про це знов. Наприкінці нашої розмови я запитала Леоніда Макаровича, як вас у політиці називали поза очі і яким словом згадуватимуть. Хитрий лис. Весь зал говорив, Кравчук хитрий лис. Чого лис? Тому що є байка про хитрого лиса. Це приписали. І багато чого іншого. Я до цього ставлюся. Кравчучка, скажімо, відомо вам. Я знову ж таки до всього ставлюся. Дуже з іронією глибокою, з повагою. І кажу так, якщо народ хоче так думати, йому не треба заважати. Хай думає.